За фактом смерті шахтаря у Мирнограді прокуратура відкрила кримінальне провадження. Про це розповіла начальниця Димитрівського відділу прокуратури. Нагадаю, 14 травня на шахті «Центральна» обвалилася порода на глибині 622 метри. Від отриманих травм гірник, що там працював, загинув на місці. За попередньою інформацією, чоловік спустився в шахту та направився до місця ведення робіт для зачистки бункер-скату на дільниці шахтного транспорту. Приблизно о 10-й годині відбувся обвал гірничої маси, в результаті якого шахтар зірвався з кріплення та впав у камеру опрокиду. За фактом порушення правил безпеки відкрито кримінальне провадження.